Переможеш себе, переможеш усіх. Стрибки жердиною я попав, мабуть, випадково. Я ніколи не бачив цей вид спорту. Я тільки чув від свого старшого товариша, друга. Мені було 10 років. І він запевнив тренера, що цей хлопець дуже гарненький. Тренер, ви повинні його побачити. Він каже, що він дуже маленький, він повинен почекати ще 2 роки, потім прийти. І мій друг Слава каже, ні, ви повинні його побачити. І таким чином прийшов в легку атлетику, в стрибки з жердиною. У мене дуже гарний тренер, перший, який довів мене до всіх моїх перемог. Він настільки цікаво нас тренував, цікаво підходив до кожного тренування, що я жив і кожного дня біг, незважаючи на ті складні умови, в яких я жив. Скільки часу треба було, щоб доїхати на тренування через все місто. Тому це для мене, це моє життя. Я з великим задоволенням ходив і радів, що я роблю. Тренера запросили переїхати з Луганська в Донецьк, тому що він був молодий, талановитий тренер. Було у нього 2 спортсмена, майстри спорту Радянського Союзу. Це Аркадій Шквіра і мій брат Василь. А я був ще маленький. Тому я впевнений, якщо Василь не запевнив матусю дозволити поїхати у Донецьк, коли мені було 15 років, також підштовхнути тренера, прийняти таке складне і відповідальне рішення, щоб я також разом з ними поїхав і вирушив у Донецьк, то, мабуть, і Сергія Бубка не відбулося. І сьогодні ми дуже цінуємо, підтримуємо, допомагаємо один одному, незважаючи на всі ті обставини, складнощі сьогоднішнього життя, то для нас це ми дуже близькі люди і ми не можемо жити один без одного. Коли мені було 19 років, я став чемпіоном світу. Дійсно, цього ніхто не очікував. І мені дуже приємно, що я витримав і психологічний тиск, і ті виклики, які відбувалися в змаганнях. Це кваліфікаційні змагання, був великий дощ. Був дуже такий потужний вітер, який заважав стрибати. Тому я ризикував, вважаю, життям. І те, що я зміг стрибнути 5 метрів 60 сантиметрів, коли це для мене був вже чудовий результат. А після цього стрибнути 5 метрів 70 сантиметрів і стати чемпіоном світу. Це було дійсно диво і для мене, і для тренера, і, мабуть, це, відверто кажучи, було диво для всього світу. Мені дуже хотілося стати олімпійським чемпіоном, і в 84-му році за бойкотом мене поїхали, я не зміг стати олімпійським чемпіоном. І коли в 88-му році поїхали в Сеул, для мене це було дуже велике психологічне навантаження, тому що я вже переміг всі змагання, які можливо було на той час, і у мене не було тільки однієї медалі, це олімпійської медалі. Тому ця перемога дійсно, вона яскрава, вона зіркова, вона дуже неординарна. І я дуже радий, що я став олімпійським чемпіоном. Ви знаєте, ну я завжди шукав якусь мотивацію. Там 10 рекордів, що треба, 11. Одне з досягнень, коли я починав для нас метри-сантиметри в Європі, а в Америці зовсім по-іншому. І я зрозумів, що в Америці 6 метрів – це не цікаво. Їм треба 20 футів. Тому 20 футів – це 6 метрів 10 сантиметрів. Тому для мене це також була додаткова мотивація після того, коли стрибнув 6 метрів, стрибнути 6 метрів 10 сантиметрів, 20 футів, і таким чином і в Америці залишити слід. Ну і, мабуть, декілька слів, мабуть, хотів згадати, що, мабуть, саме такий високий стрибок, який я робив в своєму житті, це було на останньому 6-му чемпіонаті світу. Тоді я виграв змагання 6 метрів 1 сантиметрів. Ця перемога, вона реально не повинна була статися, тому що це було після дуже складної операції. Я не мав можливості підготуватися, і це, мабуть, той приклад, коли бажання в
велика сила і велика воля може зробити чудо. Тому я хотів доказати своїм суперникам, що я ще живий, що я ще стрибаю. Тому я доказав в той момент, що я живий і я кращий у світі. Великі перемоги, ну це було у спорті, а життя продовжується. Тому я завжди, коли був маленький, я дуже багато читав різних книжок про видатних спортсменів, робив висновки і в своєму житті, в своїй спортивній кар'єрі я розумів, що після завершення я не буду ходити з протягнутою рукою. Я повинен підготуватися, я повинен зробити все. Коли я закінчу свою спортивну кар'єру, я знаю, що я буду робити. Я сьогодні живу олімпійським рухом, присвячую своє життя спорту, молоді, олімпізму. Я щаслива людина. Ти працюєш, нема результату. Ти працюєш, нема результату. Інколи думка приходить, да ні, все, треба закінчувати, щось не так. І ось тут, в цей момент, треба продовжити працювати. І тоді йде покращення результату, і досягнення стає набагато ліпшим. Тому це боротьба. Життя – це боротьба. Коли ми бачимо великих спортсменів, ми бачимо людей, які досягли великих досягнень, великих висот. Вони дуже багато вкладали, працювали і дуже багато терпіли. І саме головне, ніколи не здавалися. Вони вірили в свою перемогу і рухались вперед.